Привіт, друзі! Ми зараз з вами на цьому відео розглянемо практичну та стильну куртку для хлопчика від бренду Cat & Jack. Ця куртка виготовлена з вітронепродувного та волого-стійкого матеріалу. Спереду є дві накладних кишені, які відсіваються за допомогою застібки блискавки. Знизу та на рукавчиках є еластичні гумки, які будуть краще захищати хлопчика від вітру. Відсівається така куртка за допомогою засідки блискавки. Біля замка є планка для захисту від засібання. Наповнювач такої курточки, тонкий шар пуху та пера. Сезонні сії – весна та осінь. Така курточка може чудово доповнити образ вашого хлопчика. А такий стильний яскравий колір буде дуже гарно дивитися. Тому якщо вона вам сподобалась, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині elomami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, перегляньте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, хороших покупок у нашому магазині. До зустрічі!